Так, всім привіт. Скажіть, будь ласка, надіюся, що в мене дуже добре чути. Олена, чути мене? Так, тобі чути. Все, супер. Ви ще можете продовжувати писати рівень вашої енергії, і поки ви пишете, я завжди знаю, і це перевірено на собі, що поки ви пишете ваш рівень енергії, вона у вас відповідно вже буде підніматися. Тому, надіюся, по завершенні цього ефіру ваша енергія зросте набагато вище. І так, давайте з вами знайомитися. Хто мене ще не знає, мене звати Іванна Богнюк, я керуючий директор компанії Джерелія. З Джерелією я вже співпрацюю 5 років, навіть більше 5 років. Це моя перша мережева компанія, єдина компанія, якій я розгладила всі перспективи. Скажу, що тут реально заробляти, тому що я на це собі перевірила, а особливо влітку, бо влітку я закриваю завжди директора, тому що по старому маркетинг-плану я закривала влітку, по новому маркетинг-плану ми любимо закривати статуси влітку. Тому, як то кажуть, літо – це наш період росту. І я завжди, коли кажуть, що влітку важко працювати, я завжди кажу, що це не так. Що якщо людина хоче працювати, їй немає таких проблем, коли працювати. І сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, як продавати дорого, а саме як продавати нашу нову лінійку серії SkinLab. Напишіть, будь ласка, в чаті одинички, хто вже спробував цю серію, хоча б один якийсь будь-який товар. Чи це SkinLab Essence, чи це SkinLab Brilliance, чи це Anti-Age система. Якщо ви вже користувалися цим комплексом, поставте, будь ласка, в чаті одинички і буду чекати Так, бачу, вже Катя пише. Катя у нас, я знаю, що спробувала. Олена уже 2 серії спробувала. Супер. Тільки пишемо. Давайте писати всі разом. Тому що мені дуже важливо ваш зворотній зв'язок. І я є переможцем топ-3 серед нашої попередньої програми SkinLab «Прокачай свій статус» із SkinLab. І саме тому хочу з вами сьогодні далі поділитися. Взагалі, хочу сказати, що дуже важливо є особисте користування. Чому? Розкажу вам таку маленьку передісторію. Так, мене видно? Так. Розкажу вам таку маленьку передісторію. Коли вийшла тільки наша нова лінійка SkinLab Brilliance, я замовила собі тонік для вмивання, я його спробувала, щось він мені не дуже сподобався. Як потім виявилося, що в мене було просто недостатньо зволожена шкіра обличчя, і ще плюс я користувалася не нашими засобами, і вони, співпало так, що вони не могли разом працювати, і я, відповідно, подумала, що це мені просто цей засіб для вмивання не підходить. І тоді була зустріч у Києві, ми приїхали у Київ, і я ж там всім розповідаю, що чому цей засіб не підійшов, бо в мене там суха шкіра. Я подарувала для Оксани, для свого наставника, віддала цей назад. Кажу, тобі підійшов, ти користуйся, мені там не підійшов. І коли я приїхала до речі, в Києві нам подарували тоді теж засіб цей гель для вмивання і туш. І думаю, ладно, хай буде, комусь там віддам. Так, ось ви можете почитати. Це було спочатку один скрін, це цей, що зліва. І тоді Олена, а вимкніть ще, будь ласка, мікрофон. О, дякую. Спочатку був скрін, можете зліва подивитися, це був перший. Вона була настільки вражена, тому що вона дуже підходить делікатно підходить до різних там засобів. Вона там взагалі замовляла якусь там собі корейську косметику, і їй настільки сподобалось, ви можете це прочитати, і вона вирішила в мене замовити цілий комплекс. Щоб ви знали, яка в мене була радість, і я тоді взагалі, якраз ця програма почала діяти із подвійними балами.
І я почала після того, коли вона замовила цей комплекс, я почала також собі думати над тим, що я хочу спробувати ще раз якісь інші засоби із цієї серії, тобто не лише гель для вмивання. А тоді я собі замовила уже маску і сироватку для обличчя. У мене дуже великі були проблеми з обличчям, тому що в мене шкіра вона суха, тобто вона, я б не скажу, що делікатна, але суха і малозволожена. І коли я замовила собі, і дуже часто я взагалі на воду в мене якби була така як алергія. Я не могла вмиватися, тому що мене обличчя просто висипало. Якщо я йшла в душу ванну, в мене було червоні відразу червоне обличчя, і я не могла ніякий собі нічого взагалі підібрати, навіть косметолог не могла мені допомогти з цим. І коли я собі замовила, я вам скажу чесно, що я була дуже вражена, тому що результат я вже почала бачити, і я дзвоню до чоловіка, кажу, слухай, подивись, яке, кажу, в мене обличчя, то це взагалі круто. Ну, я ніколи не думала, що ця серія настільки так працює. І тоді я почала, відповідно, вже рекомендувати, показувати це в інтернеті, у Фейсбуці, це ну, я в більшості працюю там в Фейсбуці, в Інстаграмі, це на особистому бренді. Почала закидати оголошення, і в мене була дуже така ціль важлива, це замовити собі цілий комплекс. Але ж, ну, як то кажуть, 4600 гривень на той час, це було дуже так, ну, я могла собі дозволити, але я хотіла собі якоїсь такої ціль поставити. Я половина просто на бізнес-паках отримала, а половина я просто ще отримав із зарплати, заплатила. Це була моя ціль, щоб я не всіма ну, тобто не всією зарплатою скористалася, а частину я собі просто скористалася це бізнес-паками. Тому це теж дуже реально, можна собі замовити. Ніхто не каже, що ви можете замовити собі там відразу весь комплекс. Замовте для початку, собі спробуйте якісь там 1-2 засоби. І повірте, це дуже круто, тому що це дійсно крута серія, це професійна косметика. Це вона замінює дуже багато косметичних процедур. Вам не потрібно ходити до косметолога. І повірте, коли ви замовите навіть пробники цієї серії, ви будете просто вражені. І вам після пробників я скажу, що вам відразу захочете вже замовляти всю серію. І коли я вже перевірила, я почала сміливо це показувати. Сміливо почала показувати уже для клієнтів, це для Фейсбуці. І що важливо? Важливо, коли ви працюєте у Фейсбуці, важливо показувати якийсь заголовок. Тобто в заголовку має бути вирішення проблеми вашого клієнта. Ось, наприклад, ви можете на екрані подивитися, це в мене у Фейсбуці. Це перші були відгуки уже в нас по цій серії. І просто я собі написала там, скажи ні пігментації. Це був лише один активний денний крем, денний освітлюючий крем, він з SPF від серії Skin Lab Brilliance. Але ми додавали туди що? Ми додавали, скажи ні пігментації. Тобто люди бачать, що ага, пігментація, значить є якесь вирішення. Да, бачите, там можна побачити внизу 32 коментарі. Із тих 32 коментарів, по-моєму, у мене 6 людей, які замовили крем. Але я не просто працюю на кремі, я працюю ще на допродажі. Тобто я ще паралельно, можна далі мені слайд, я ще паралельно працюю на допродажі. Тобто, коли я скидаю уже для людини можете почитати, скидаю про крем, так, і як я дивилася правильно, ще обов'язково щось дописувати. Не просто ви пишете, написали, скопіювали з сайту про крем, написали ціну і там бажаєте замовити. Так люди купувати не будуть. Обов'язково пишете щось додаєте своє. Ви пишете там вітаю там Олена, вітаю Тетяна, там Оксана, і тоді пишете там ви цікавились кремом від пігментації, там серії та така-то, така-то. Крем, і тоді відразу вказуєте проблему для клієнта. Тобто ви заходите на сайт, читаєте про цей крем, які він вирішує проблеми, там прибирає свіжі і зменшує давні плями. Має крем-захист, має від ультрафіолету випромінювання захист, так? Бо крем із SPF 30.
тоді червоні плями, постакне, пігментні плями, і оце все ви прописуєте, і тоді ви вказуєте ціну. І відразу пишете також, що є у наявності відновлюваний, наприклад, освітлюючий нічний крем. Тобто тут ви вже можете комбінувати там денний нічний, або денний сироватка, або денний маска, тобто в залежності ще яке ви оголошення закидали. Тобто, який ви пост публікували. Якщо ви, наприклад, публікували, що треба освітлити шкіру обличчя, так, вирівняти тон, то тут рекомендую денний і нічний крем, тому що денний і маска, тому що маска в нас іде освітлююча, і вона теж дуже круто працює. І обличчя теж дійсно освітлюється. Це я вам перевірено на собі кажу, тому що маска, це теж маска сироватка були одні з перших моїх засобів. І тоді ви пишете вже про нічний, не отакий великий. Да, текст вийшов великий, але у тексті трішки про крем денний ціна. Також пишемо, що є у наявності ще нічний, теж про нього ціна. Ми можемо написати, що є засоби, що є ще засоби серії від цієї від пігментації. Підходить для будь-якого типу шкіри, навіть дуже чутливого. І в кінці ви пишете, зупинимося на кремах чи розповісти там про комплекс детальніше. Можна ще прописувати ще перед запитанням, бо обов'язково в кінці має бути запитання. Перед запитанням ви можете написати, що також можна замовити пробники. Один пробник там 30 гривень, ви собі пишете. Далі. Подивіться, будь ласка, уважно на це фото. Вітаю, Ірина. Ви замовляли в нас серію від SkinLab для обличчя, так? І я написала, що не так на фото. Скажіть, будь ласка, що не так на цьому скрінові? Як ви думаєте? Вмикайте ваші. Добре, я вам трішки підкажу. Що не так на цьому фото? На цьому фото не так те, що у мене клієнтка, я їй відправила пробники цієї серії, і для всіх клієнтів, коли я їм відправила пробники, вони покористувалися, і буквально там за декілька днів я їм відразу писала, як їхні враження, які їхні емоції, тобто, щоб вони написали би відгуки про пробники навіть тим, що вони користувалися. І для цієї Ірини я відправила для неї, вона ще навіть, по-моєму, виграла тоді в мене в сторісі. Я відправила, і вона мені, я в неї не запитала, Олена, там дівчата пишуть, що воно щось не можуть під'єднатися. Я всіх приєдную. Не знаю. Угу. Дякую. І Ірина – це перша людина, в якої я не запитала, які враження від нашого комплексу. Тобто від цих пробників. Я їй, по-моєму, 3 чи 4 пробники відправила. І знаєте що? І один раз я сиджу в чаті, і Христина наша, Галяс, відправляє скрін з відгуком на весь комплекс від цієї Ірини. Тобто вона зареєструвалася до неї. Добре, що це було до неї. Але вона зареєструвалась до неї, і вона замовила в неї, тому що вона їй запропонувала зі знижкою, і вона замовила в неї цілий комплекс SkinLab Brilliance. І тут що? Тут була моя вина, тому що я не запитала в людини, тобто свого клієнта, які її враження, я їй не розповіла все, що вона може, наприклад, замовити в нас зі знижкою, оформити обов'язково карту там, дисконтну карту знижок. До речі, коли я питаю у людей, якщо вони хочуть замовити дисконтну карту знижок, вони на це ідуть на контакти, і людям це подобається. Бо якщо ви там прямо в очі казати їм, а хочете знижку? А тоді людина думає, ага, вона мені пропонує знижку, а може вона там не впевнена в якості цієї серії. І
Відповідно, це Ірина, я їй написала, що вона замовляла так, що я бачила її відгук. Вона написала, що їй дали по знижці, і вона залишилася дуже задоволена. Вона, по-моєму, там відгуки писала не тільки Христині, а всім, де тільки бачила наші оголошення. Так, далі. Тому дуже важливо, коли ви замовляєте, коли ви відправляєте для своїх клієнтів такі засоби, які дійсно є крутими. Про них ми ще далі з вами поговоримо, тому важливо завжди мати зворотній зв'язок. І взагалі від кожного замовлення, якого ви собі там десь занотовуєте, хто вас що замовляв, і бо тому що бувають часто знижки, ви собі можете потім повернутися до цих людей. Тому обов'язково мати зворотній зв'язок зі своїми клієнтами і питати, і на так знаходяться відгуки, тому що як отримати відгуки, в мене дуже багато на ці серії. І я вже відповідно, коли я передивилася всі відео від Олени Мойзерс нашої по SkinLab, тобто і по Brilliance, і про Anti-Age System, і по Essence, я вже знаю, що і як кому можна рекомендувати. Ну, якщо є десь там якісь є сумніви, я завжди можу написати на супер. Далі ми з вами поговоримо про SkinLab. Що таке SkinLab? Я особисто вже спробувала це два комплекси. Це SkinLab Brilliance, тобто я його замовила собі, і SkinLab Essence. Я дякую компанії за те, що вона подарувала цілий набір цієї крутої серії, адже ще коли пам'ятаю, Андрій нам розповідав на зустрічі, що буде спочатку Brilliant серія, тоді це ще було у жовтні, нам розповідали про SkinLab, і тоді вже говорилося, що обов'язково буде серія для зволоження Essence. Це вже було у січні, і я вже тоді собі в голові прокручувала, візуалізувала, що я хочу цей цілий комплекс серії для зволоження. Тут, бачите, так склалося, що отримала його у подарунок, і я дійсно, я навіть якби не отримала в подарунок, я скажу вам чесно, щоб я його собі замовила. Я б знову поставила маленькі цілі, які там на бізнес-паках чи там на панському клубі, на таких додаткових доходах, я б собі його все одно купила. От, і що ж таке SkinLab Essence? Вони всі засоби є веган-формула, тобто продукція вона не містить тваринних компонентів і не тестується на тваринах. Тобто SkinLab Essence – це жива вода для твоєї шкіри, це зволоження. Які основні напрямки дії? Це каскадне зволоження на всіх рівнях і миттєве та пролонговане зволоження. І іде відновлення епідермального бар'єру, який зберігає вологу в шкірі, не дає їй випаровуватися. Дійсно, волога зберігається, а від денного крему це взагалі він тримає дуже довго. І нічний, ми знаємо, що він працює як два в одному, як маска або як нічний крем. Тобто двічі в тиждень ви можете використовувати трішки більшого шару, і він буде працювати крем як маска, тільки обов'язково тоді його знімати. Зменшує підвищену чутливість, захищає від шкідливих мікробів і алергенів, підтримка колагеново-еластинового каркасу шкіри і створення умов для вироблення власного колагену. Турбота про мікробіом шкіри і активна регенерація, відновлення та оновлення, і дозволено вагітним та у період лактації. До речі, SkinLab Essence – це єдиний комплекс, який можна для вагітним і у період лактації повний, тому що SkinLab Brilliance і Anti-Age System там не всі засоби можна, а ці можна повністю, тому можете сміливо рекомендувати, писати повідомлення тим, хто у вас цікавився SkinLab'ом, і обов'язково про це говоріть. Пройдіть всі повністю відео від Олени Мойзерс, будьте впевнені в продукті, і тільки тоді ви будете вчитися його продавати. Да, якщо сьогодні людина напише вам, я, наприклад, там, мені дорого, так? Ви не реагуйте це. Людина пише дорого не для вас. Вона просто для себе. Адже ми впевнені в продукту. Ви розкажіть всі якості, тобто все, з чого там складається, що вони, який шлях пройшла ця система, все розкажіть, так? І тоді людина не буде впевнена у якості цього крему. Ну, звичайно, якщо людина дорого, шукайте тоді інших своїх клієнтів. Це ось я вже отримала відгук
на цю серію. У мене звернулася клієнтка, вона хотіла від пігментації. Це знайома з теплого кола, тому що вони дивляться мої сторіс. І вона у мене хотіла замовити, я в неї запитала, чи є в неї пігментація. Вона сказала, особливо такої нема, мені треба, щоб зволожити щось. І вона в мене замовила, їй потрібно якось там було дуже швидко, ми оформляли замовлення, це п'ятниця ввечері, а в суботу їй відправили, і в понеділок уже їй пішов. Вона замовила крем під очі і крем денний. І тоді ще також була акція: це гель для вмивання або тонер. Його можна було взяти за 149 гривень. От вона замовила, і це вона вже написала свій відгук, що приємний запах і ніжна консистенція. Так, Skin Lab Brilliance, він також веган формула, тому що вся продукція повністю вона не містить тваринних компонентів і не тестується на тваринах. Skin Lab Brilliance він коригує одночасно всі проблеми нерівного тону обличчя, тобто свіжі, яскраві, великі пігментні плями із чітким контуром. І, до речі, в нас є в телеграм-чаті, телеграм-канал по Skin Lab'ові, там ви можете побачити відгуки. Ми закидали неодноразово своїми дівчатами, вже там навіть є фото до-після, і дійсно на фото до-після ви можете побачити, як результат просто вражає від цієї серії. Skin Lab також коригує давні тьмяні пігментні плями із нечіткими межами, тобто вона поступово освітлює, але може не прибрати повністю. Це вже в залежності, якої дії є ці пігментні плями. Ластовиння, тобто веснянки, знаю по собі, що зменшується, тому що маю таку проблему. Пігментні плями постакне, застійні червоні плями постакне, вікові дрібні круглі плями поступово освітлює, пігментне ряпотіння на шкірі і застійні почервоніння, тобто розлиті і плямами. Це те, що в мене було почервоніння, воно просто на щоках появлялося від води, від будь-яких засобів, і я не могла користуватися навіть тональним кремом, тому що воно лущилося в мене шкіра обличчя. Skin Lab з цим справилась. Отже, ви можете подивитися також, це відгук моєї сестри. Я вам додала це вже, коли вона скористалася повністю цим комплексом Skin Lab Brilliance. Зараз я вже її, як то кажуть, рекрутую на іншу, на Skin Lab Essence. Переманюю, але маю їй ще відправити пробники, щоб вона спробувала. Тут якщо комусь потрібно, ви можете написати мені чи в Телеграмі, чи в Інстаграмі Іванна Багнюк, і я можу з вами обов'язково поділитися відгуками. Ну, можливо, вам треба для переписки з вашими клієнтами, десь вас там не вистачає відгуків, ви можете завжди написати, або навіть в Телеграм-каналі від компанії ви можете написати, поділіться там, будь ласка, відгуками на те, що там вам потрібно. А це у мене теж відгук від Оксани. Це моя навіть уже знайома, але ми з нею познайомилися чисто випадково. Вона мене замовляла колаген, і вона до мене телефонувала. Вона хотіла якісь креми, я їй порекомендувала серію Skin Lab. Ось вона мені написала враження по цій серії. Я дивлюся, що вона вже навіть на Essence придивляється. І тобто. У мене дуже багато клієнтів, які прийшли до мене на Skin Lab, вони вже замовляють і повторно, і іншу навіть продукцію. Тобто стаємо такими міні-друзями в інтернеті. Так, і Skin Lab Anti-Age System, вона повертає час назад. Всі засоби також є веган-формула, тобто вони не мають тваринних компонентів і на тваринах не тестуються. Єдине, що я не спробувала цю серію, але я, як то кажуть, дізнавалася дуже багато відгуків, я шукала, я питала в людей їхні враження, що вони думають, хто замовляв, щоб поділилися обов'язково враженнями. У мене клієнтка замовляла крем під очі, тому вона була дуже задоволена, тому що вона казала, що їй масажний ролик нашої серії «Розкішно» не підійшов, а крем під очі з цієї серії казала, що дуже круто і прибирає синці під очима і навіть підтягує біля очей. Тобто це
унікальна система інтелектуального захисту від фотостаріння, покращення якості шкіри, рельєфу шкіри, тону шкіри. Тобто ви можете собі перечитати, що дійсно крута серія. Хто має проблеми із мімічними і статичними зморшками, або розширення пор, чи там в'яльність, або провисання шкіри, ви можете відразу собі, спокійно можу вам рекомендувати, замовляйте, і ви будете бачити результат. І, звичайно, що я знайшла відгук по цій серії. Так, ось ви можете побачити, це відгук нашої колеги. Я спеціально шукала ці відгуки на всі, що була, бо ще не цю серію. І тільки я шукала, щоб це було повністю на комплекс, тому що з різних засобів, там на крем під очі ми маємо. А щоб на повний комплекс, ось це був такий відгук. Людина теж задоволена, 52 роки, і вона пише, що вона зморшки, що видно, зморшки зменшуються, і коли вона проходить, люди кажуть, що людина змінюється. Тому, якщо маєте такі проблеми, можете спокійно собі замовляти. До речі, SkinLab Anti-Age System, вона дозволена, навіть не дозволена, вона дозволена раніше, але рекомендована від 30 років. Тому що, як говорила Олена Мозріс нам на зустрічі, що якщо до 30 років, то результату може не бути видно. Але щоб був би результат, треба хоча б прокористуватися до 3 місяців. А зазвичай крему, тобто комплексу крему, я ось уже користуюся 3 місяці, і в мене ще залишилося, тому спокійно можна замовляти. Так, далі. Тобто SkinLab – це є косметика, яка комплексно вирішує всі проблеми догляду, і що дуже круто, що можна комбінувати між собою з різних серій. Що це означає? Що ви можете, наприклад, замовити денний крем серії SkinLab Brilliance, так? А на нічний для зволоження, наприклад, ви можете замовити SkinLab Essence. Про те, що це можна для період лактації і вагітним, ми вже це говорили, і це дуже круто, що можна її комбінувати між собою, тобто ніяких подразнень там чи якихось ефектів у вас не буде. Можете спокійно собі змішувати. І ми дійшли з вами до нашої нової програми, яку я хочу вас запросити на цю програму, включитися в цю програму, адже хто не любить гроші? Скажіть мені, точніше не так. Напишіть мені двієчки, хто любить гроші. Так, всі люблять гроші. Отже, умова цієї програми така, що ви запрошуєте новачка на SkinLab і отримуєте від її кешбек. Що це означає? Якщо ви реєструєте під себе новачка в першу лінію, так? І в першому періоді співпраці, але людина може бути зареєстрована раніше, але замовлення просто ще не робила. Тобто період реєстрації різниці немає. Головне, щоб це було без замовлення в цьому періоді. Якщо людина, новачок ваш, будемо казати новачок, замовляє 2 або більше одиниць серії SkinLab в одному замовленні, то ви отримуєте кешбек від суми, сплаченої за товар із лінійок цієї серії. Дивіться, відразу кажу, що я уточнювала, що можна, наприклад, це бути 2 креми денних, 2 нічних, можливо, там собі подрузі новачок замовляв. Денний, нічний, це обов'язково має бути 2 і більше одиниці. Наприклад, там денний, нічний, денний, думаю, ви зрозуміли. І що ви отримуєте? Ви отримуєте від новачка-консультанта, тобто, якщо ви зареєстрували консультанта, ви отримуєте 15%. Якщо ви зареєстрували ВІП-клієнта, ви отримаєте 5%. Тут, думаю, я вам скажу тихенько, що можна побачити, на кого вигідніше зареєструвати, тому що ви отримаєте більший відсоток для себе. І тоді так само подивіться по програмі для новачків, що людина може, вона коли замовить 2 продукції, вона вже може йти по стартовій програмі для консультантів і отримати в подарунок, зараз вже будуть давати це окиснювач
кисневий відбілювач у наступному періоді в подарунок. Тобто вас паралельно, якщо на консультанта, зайде у програму. І плюс ще також отримує від компанії пробники інших засобів і парфум. Тобто, так як я і сказала, що період реєстрації новачка значення немає. Замовлення новачка з дві і більше одиниці серії SkinLab, немає різниці якої може повторюватися, має бути оплачене у 8-му періоді. Що це означає? Це може бути наложним платежем, але людина обов'язково має забрати в 8-му періоді до кінця цього періоду, обов'язково забрати і має нарахуватися ООО в кабінеті. І ви отримуєте 15% від кешбеку. Ось наведемо для вас приклад. Якщо ваш новачок замовляє проколагеновий зволожуючий гель шовк для вмивання. До речі, що хотіла вам сказати, що нас пише про колагеновий лише для гель для вмивання і про колагеновий зволожуючий тонер, але я вам хочу сказати, як говорила Олена Мойзріс, що всі засоби, просто на кожному засобі не написано, але всі засоби серії SkinLab Essence, вони є проколагенові. Тому можете спокійно рекомендувати і розповідати про це. І новачок ваш ще замовив зволожуючий тонер, до сплати в нас виходить 959 гривень і 40 копійок. Що це означає? Це означає, що якщо ми порахуємо по математиці 15% кешбеку, тобто ми помножимо на 15% і ви отримаєте від такого новачка 143 гривні 91 копійку. А якщо ми знайдемо таких, наприклад, 2 новачки, ви ж можете, коли ви закидаєте і продаєте цю продукцію, так, ви можете пропонувати людині дисконтну карту знижок, реєструвати на консультанта і, відповідно, включати на нашу продукцію. Спочатку це буде там SkinLab, далі буде там колаген і ще якісь там, які потрібно для клієнта. Бо вона вже війде в довіру вашу. І якщо ми знайдемо з вами таких 2 новичка, наприклад, по кешбеку, так, то уявіть, скільки це буде. Це буде скільки? Майже там 300 гривень, так? А якщо таких 3 новачка з таким замовленням, рахуємо, множимо 143,91, множимо на 3 і рахуємо, скільки це у вас виходить в гривні. Візьмемо ще наступний один приклад. Наприклад, я вже взяла 3 засоби. Це проколагеновий зволожуючий тонер, екстра зволожуючий денний крем з церамідами, ультразволожуюча сироватка бустер. Чому я взяла цих 3? Тому що це для мене дуже круті засоби. Дуже круті засоби, такі як на початку можна, якщо людина не може дозволити собі весь комплекс, тому ви спокійно можете такий оцей з 3 засобів комплекс рекомендувати. До сплати виходить 2086 гривень 80 копійок. За умовами програми в нас 15% кешбеку. Я приклад брала лише тільки на консультанта, якщо це VIP-клієнт, то ми множимо вже не на 15, а на 5%. І ви з цього замовлення отримаєте 313 гривень 2 копійки. А якщо ми візьмемо з вами таких, зареєструємо новачків 2, то скільки це нас вийде? Рахуємо, це буде 626 гривень і 4 копійки. А якщо 3 таких? Тобто ви отримаєте 900 гривень з 3 новачків і навіть зайдете собі на програму на рюкзак, так? І от вам отакий от приклад. Далі. Ой, вибачте. Так, мене видно? Видно. Вибачте. І тут я вам ще навела приклад. Це на повний набір Essence, SkinLab Essence. Тобто сплати в нас буде 4913 гривень 60 копійок, і кешбек ми отримаємо 737 гривень 4 копійки. Якщо ми візьмемо з вами повний набір SkinLab Brilliance, до сплати буде 4619 гривень 82 копійки, і ви кешбеку отримаєте 692 гривні 97 копійок. А якщо постаратися вивчити детально, просто розповісти, показувати свої приклади, показувати замовлення, показувати, як ви користуєтеся, відгуки показувати, гарно... Тільки, як говорила Іванна Дорош, щоб не було б якихось там коврів або брудно,
знімайте гарно, показуйте гарно. Вийдіть там на вулицю, попросіть когось на передню камеру зніміть. Боїтеся, хоча б там на задню камеру покажіть, що ви цим користуєтеся. Обов'язково показуйте, тому що люди будуть. Люди будуть до вас іти. І я, до речі, в чому я переконалася, в мене моя сестра, її знайомі, які вони користуються, в мене в сестри знайома, в неї гель для вмивання, в мене навіть є відгук, в неї гель для вмивання коштує там в районі 2000, лише один гель для вмивання. І вона що, їй просто дали в подарунок, бо в комплексі прийшов ще один гель для вмивання, і один був в мене, я ж для сестри віддала, і вони віддали, вона поділилася для своєї куми, і вона сказала, що воно нічим не гірше. Ну, нас не за 2000 гель для вмивання на хвилинку, але по складу воно не є гіршим. І люди, які замовляють там корейську косметику, повірте, наша косметика набагато краще. Тому ви сміливо можете бути впевнені в цьому продукту. Якщо людина для вас говорить дорого, пропонуйте пробник. Будьте впевнені, тому що я вам скажу, дійсно продукція крута. Не знаю, мені хочеться про її кричати. Я цією серією прям взагалі з кінлабом я взагалі просто заряджаюся. Там це контент, можна там місяць знімати, аби вони тільки вас дивилися. І в інстаграмі, і якщо в Фейсбуці до мене на сторінку зайти, в мене теж там багато з кінлабу, десь якісь відгуки виходять. Я відразу пишіть своїм клієнтам, питайте, вкладайте в замовлення даже. Якщо у вас є якісь там, наприклад, замовлення по передплаті, вкладайте пробники, не бійтеся, денний крем, сироватку, спокійно можете, чесно рекомендую, можете спокійно вкладати будь-якої серії. Ви можете вкладати, і повірте, люди будуть до вас повертатися. Це я скажу як особисто зі своєї сторони. І навіть якщо ви реєструєте зі дисконтною картою знижок, тобто на консультанта або на ВІП-клієнта, людина вже буде отримувати пробники, і це буде людям приємно. І обов'язково, коли людина отримала посилку, обов'язково питайте її враження. Тобто наскільки їй сподобався. І це будуть і вам робоче, тобто і вам буде відгук, буде з чим працювати, можна постити там в своїх групах месенджер, Фейсбук, там в сторіці, де ви працюєте, клієнтам показувати. І тільки обов'язково питайте, я завжди питаю, обов'язково, чи можна використати ваш відгук. Тому що інколи люди не всі хочуть, щоб їх відгуки використовували. Але обов'язково питайте. Тому я думаю, що ви порахували і включитеся обов'язково на цю акцію кешбеком, тому що це заробіток реально дуже крутий. І ще в нас також є акція, що коли купують від 2 і більше засобів, Олена, правильно, там 2 і більше засоби, SkinLab, так, люди можуть, чи клієнти можуть отримувати за 149 гривень, це тонер або гель для вмивання. Тільки на гель для вмивання або тонер, який йде по 149 гривень, кешбек не нараховується. Нараховується лише на повну, тобто на весь з повною ціною, так? Зі знижкою, але на цю акцію, на цей супер за 149 гривень кешбек не нараховується. І, відповідно, коли ми будемо запрошувати людей чи клієнтів на цей SkinLab, пропонувати, показувати, ми можемо таких дуже багато продавати. Тобто рахуйте, скільки це в балах. Якщо продавати, показувати багато такої продукції, рекомендуйте, рекламуйте за кордон так само. І тоді це ж буде ваше ООО, ваше ГО, буде підняття вашого товарообороту, і включайтеся до програми «Подорож на мрії» у Венеції. Розкажу вам також, я розказувала для Олени і своїм дівчатам таку маленьку передісторію одну. І це була історія, те, що я дуже люблю малювати картини по номерах. І, я їх малюю дуже рідко, але малюю, коли в мене є якесь там бажання. Я собі намалювала, в мене в кімнаті висить картина Одеси, Венеції і Австрії.
це, ну, мене питали завжди, чому саме ці картини. Я казала, що це картини, де, ну, це міста, тобто де я хочу побувати. І в Одесі я вже була. Щоправда, мені від компанії тоді не вийшло, але я була з сестрою на відпочинку на морі, і там ще залишилась Венеція і Австрія, і це подорож, яку компанія запустила, подорож до Венеції. Це була, знаєте, така візуалізація, що я сказала для свого наставника, я сказала вдома для всіх, я хочу. Не знаю, як я маю це зробити, але я зроблю. Я хочу це зробити. Тобто, так само, як я поставила за ціль, коли в нас була програма на подвійні бали і SkinLab, я тоді уявила, коли нам сказали, що ми будемо на день народження компанії в Києві виходити на сцену, нам будуть вручати там дипломи, що по цій програмі, що ми там пройшли, виграли там в цій програмі. Тобто це будуть визнання. Ну я взагалі люблю визнання, не знаю, визнання мене мотивують. І я от тоді собі поставила за ціль, не знаю як, але я маю це зробити. Я зробила. Звичайно, що зробили ми з моєю командою, але ми вчилися, ми працювали, тому що команду ми мотивували на подвійні бали. Вони також і на продукцію, тому що дійсно хороший продукт. І знаєте, я казала на дівчат, нам уже не страшно продавати. Що ж там є? По знижці продати, наприклад, там SkinLab Brilliance 4600. Повірте, для нас вже це не було дорого. Ну, тобто, у вас не має бути слово взагалі в думках, слово дорого. Дорого це ми можемо продавати дорого, ми вміємо продавати дорого. А що для клієнта дорого, значить це не ваш клієнт. Запропонуйте щось йому спробувати пробник. І якщо людина дійсно їй важлива якість, вона тоді до вас повернеться. Тому от ставте такі маленькі візуалізації, маленькі ваші такі цілі, і вони обов'язково будуть здійснюватися. І чекаю вас у Венеції. Точніше, зустрінемося у Венеції. Всім дякую за ефір. Іванка, не виходь. Будь ласка. Не виходжу. Да. Давайте разом подякуємо Іванці за прекрасний ефір. Ваші сердечки, ваші вогники будуть подякою для Іванки. І, можна звичайно, реакції, можна скріни в інстаграмі позначати, все дозволено. Так, і звичайно ж, і ще від цього рівень вашої енергії. Який рівень енергії у вас зараз після такого прекрасного нашого вебінару, тому що я точно впевнена, от дякую Іванка, мотивую ще більше. Тому що я впевнена, що те, що розказала Іванка, буде вам корисно для того, коли ви підете до своїх клієнтів з пропозицією нашої нової серії SkinLab. Уже вона повністю завершена, і наші клієнти можуть обрати для себе саме ту серію, яка буде для них цінна, щоб вирішити ту чи іншу потребу, проблему. І так, як сказала Іванка, що їх можна поєднувати, те, що говорила Олена Мойзріс, їх можна поєднувати, але від будь-якої серії SkinLab наш клієнт обов'язково отримує результати. Це вже перевірено нами з вами. Да? І Іванка про це сказала. Щиро дякую тобі, Іванка, Олена, за я ще емоції і таку знання. маленьку таку вставочку внесу про те, що всі ми ходимо до косметолога, наприклад, всі ми ходимо в перукарню, всі ми ходимо там до бровістів, тобто до яких майстрів манікюру, педикюру, до кого ви тільки не приходите, говоріть із ними про співпрацю. Тобто ви замовляєте сет пробників, я вже, до речі, з перукарем і бровістом своїм договорилася, про те, що вони будуть вкладати пробники і будуть рекомендувати мене, і просто мені зараз замовляю я пробники, і вони будуть в кожен подарунок вкладати міні-пробники нашої цієї серії. Тому домовляйтеся. Це ваші гроші, але ви уявіть, якщо ви в будь-який бізнес треба вкладати гроші. Візьмемо так. Ну, нічого безкоштовного, даремного для нас не приходить. Ну, це класна інвестиція, Але до речі. я вам скажу, що все повертається. І якщо ми вкладаємо добро нам потім в якій ситуації повернеться. Якщо ми сьогодні вкладемо, наприклад, там 1000, до нас потім воно вдвічі більше повернеться. Тому поговоріть зі своїми майстрами, до яких ви ходите, там до знайомих, до колег, з ким ви там спілкуєтеся в школі, в садочку, де ви працюєте, поговоріть, нехай вас працює сарафанне радіо.
І це така суперова інвестиція в розвиток свого бізнесу і в рекламу продукту. Я дякую Так. всім за участь в нашому вебінарі. Так, на наша класна ідея, до речі, була така ідея. Бачиш? Супер. Ідеї наші є в повітрі, у всесвіті, і коли їх озвучують, Записувати. да, треба їх просто записувати Записувати. і бігом Так, бігти втілювати, да, так, щоб так. тому що хтось може перший втілити, так як Іванка розказувала, до речі, про свою клієнтку, яку відправила пробники, да, а зареєструвалася клієнтка зовсім до іншого наставника. Так? Ви Нам не знаєте, ну жалко. я була щиро рада, що хоча б це в нашій структурі. Це не жалко, але тим не менше є над чим задуматися, да? І зробити такі Ну, висновки на чесно, мені подальше. було не то, що жалко, я просто подумала, що я втратила. Ну так, Тому да, що да. це було по подвійних балах, це на той час було 220 балів. Ого. Ну, я думаю, це і є таким моментом задуматися, да? Зробити висновок на подальше. І, Ну, це було моє недопрацювання да, особисте. Так, да, це був да. мій мінус. Да. Я дякую тобі, Іванка. Дякую, що ти провела такий класний запальний ефір. Крім того, дуже цінний ефір. І я впевнена, що тепер наші продажі ще збільшаться в рази. І прийде ще більше наших нових консультантів та клієнтів саме із продукцією SkinLab у своєму замовленні. Пам'ятайте, Іванка сказала зараз про дві дуже важливі така одна акція, одна програма, які доповнюють одну одну. Да? Тому що взявши два продукти, можна взяти тонер або гель для вмивання за 149 гривень, але ж ви, як наставник, можете мати кешбек. Новачок має вигоду, купує один продукт за 149 гривень, а ви, як наставник, маєте 15%. Уявляєте, як воно трохи поєднує і підсилює один одного. Да, Тому обов'язково допродуйте. обов'язково. Дякую тобі дуже. Дякую. Дякую.